вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. І головні теми на цю годину такі. Відкрий свою книгу. Відбувся 8-й фестиваль молодіжного читання. Знайти роботу для себе та інших. Переселенка з Луганська Олена Скворцова відкрила на Херсонщині швейне підприємство. Далі про це та інше детальніше. У селищі міського типу Новотродіцькому на Херсонщині відбувся 8-й щорічний обласний фестиваль молодіжного читання «Відкрий свою книгу». Його темою обрали літературний жанр фентезі, а за мету, говорять організатори, пошук ідеї популяризації читання серед молоді. Оксана Хлєбус повернулась з відрядження. Там є якась мрія, яка якимось чином матеріалізована в цій касті. Як правило, цей хеппі-енд в касті з'являється. Тобто, ага, от там мріяв там Івасик Телесик про щось, воно там здійснює. Тобто, то була фантастика. Марія Романюк щороку бере участь у фестивалі. Любить читати фентезі і фантастику. Улюблений автор Террі Пратчетт. Пишу постійно, читаю, намагаюся брати участь. Про кохання, про свободу, про фентезі також теми, які підіймаються взагалі. Постійно зараз знаходжуся ось у пошуку свого жанру. Мавки, ельфи, чарівники зібралися на 8-му Херсонському обласному фестивалі молодіжного читання «Відкрий свою книгу». Цьогорічний девіз «Поринь у світ фентезі». Зокрема, зараз ми прямуємо на тусовку бібліомагів, тобто ярмарку інноваційних бібліотечних технологій. Є такі QR-коди, які розвішують на деревах, і молодь думає, що ж воно таке. Але ж усіх є смартфони, вони підходять за допомогою спеціального такого додаточку, наводять смартфончиком на цей QR-код і попадають в чарівний світ або ж то книжки, або ж автора, і знають, де знайти цю книжку, піти почитати її в бібліотеку. За допомогою різних таких інтерактивних форм роботи. Дуже люблять і діти, а також і молодь такі ігрові форми роботи, що вони можуть отримати якийсь приз, сфотографуватися, дуже гарно селфі зробити собі в бібліотеці, в якомусь там Хорварці чи в якомусь там Чаклунському такому цікавому місці. Залучаючи, наприклад, от у нас Велика Олександрівка, вони навіть от такі скафандри принесли. Це у них із Рея Бредбері 481 градус по Фаренгейту. Ось такі вони чудові. Тут столпотворіння було, вони всі фоткалися. І звісно, що вони прочитають після цього цю книжку, тому що їм це цікаво. Спеціальними гостями фестивалю стали сучасні українські письменниці Анастасія Нікуліна і Дара Корній. А цей негідник дивиться прямо в вічі. Так і не дочекавшись, ні Зойко, ні того, щоб я піднесла руку, щоб тамувати більне обличчя. І раптом кидає найбезглуздішу ті стації репліку. Це роман «Крила кольору хмар», і несподівано для мене він відкрився іншою зовсім гранню. Коли я побачила це театралізоване дійство, тому що все-таки, знаєте, коли прокручуєш в голові картинку, коли пишеш, так, це одне, а зовсім інше, коли персонажі оживають, і вони живі, до них можна торкнутися. Це книга сучасної української письменниці Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу». Торік ця книжка стала книгою року, і письменниця мені розповідає про другорядних духів української міфології. На літ-порталі вона розповіла своїм читачам, як вона її створила. Якось так підсвідомо заводила інформацію, яка стосувалася оцих нижчих істот, нижчої міфології. І собі просто, як добра господиня, збирала цю інформацію. Та складала, якісь казки до мене приходили, притчі, цікаві легенди. І це тривало досить довго. Тобто це десь приблизно 10 років. Цей збір матеріалу тривав 10 років. Анастасія Нікуліна нещодавно презентувала новий роман «Сіль для моря». Для мене було таким відкриттям те, що в нашій літературі цього дуже бракувало. Бо наші підлітки або бавляться в пісочок, або бавляться в ляльки, або з ними відбуваються такі якісь досить дитячі пригоди, їх не готовий дорослий світ впустити до себе, а дитячий випустити.
І це така була глобальна проблема, тому що ми відкриваємо таких самих підлітків закордонного автора і бачимо величезну прірву. І наші йдуть кого читати? Закордонного. Бо він більше на них схожий, бо він крутий, бо він класний, на нього хочеться рівняти, а не на ту ганусіньку, яка заплітає кусички бар. Районні бібліотеки надсилали ідеї проєктів. Переможцями стала Великоолександрівська районна бібліотека, Голопристинська міська бібліотека та бібліотека «Філія» у Першокостянтинівці. В нашому районному будинку культури є студія «Простір». Молодь, яка вже прочитала книги, яка подивилася фільм, вона хоче більшого, розумієте? І вона йде у цей студію «Простір» і свої емоції висловлює на сцені вже. Оксана Хлєбус, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Почати життя на новому місці. 2014 року, коли на сході України почалися бойові дії, Олена Скворцова з Луганська переїхала до Херсона. Тут працювала на швейній фабриці, згодом вирішила відкрити власну справу. Історія про те, як переселенці відроджують швейне виробництво у Станіславі Білозерського району. Дивіться далі. В Херсоне мы с 2014 года, в связи с событиями, которые у нас на Востоке, вот, приехали сюда с семьями. Вот, и с 2014 года, работая в Херсоне на швейных производствах, решили со временем все-таки открыть свое производство. И благодаря грантовым поддержкам, которые для переселенцев с нашего с восточного региона, как бы выигрывая гранты, получая оборудование, это через «Вектор Розвитка», через громадскую организацию «Успешная Жинка», получив первое оборудование, уже как бы, благодаря этому старту, вот, мы решили открыть предприятие, ну, в данном случае в Станиславе. Мы, значит, решили здесь открыть швейное производство по пошиву корпоративной одежды. Наш хороший друг и наш коллега Тодарев Петр, он как бы сам отсюда корни его, и он рассказывал о том, какие раньше здесь были производства, и какой был мощный колхоз, и что есть очень большой человеческий потенциал здесь. Вот, и приехав сюда, увидев это все своими глазами, решили, что да, действительно потенциал здесь, ну, как бы грандиозный, и я думаю, что это будет взаимовыгодное, как бы, мероприятие. Центр занятости Белозерский сразу принял активное участие в трудоустройстве людей, и сейчас у нас запущена программа по повышению квалификации людей. Вот, и после завершения этой программы будут, как бы, люди, которые работающие у нас на предприятии, будут все налоги, которые отчисляться, они все будут отчисляться в местный бюджет. Вот. Поэтому для Станислава это, как бы, неплохое начало. Вот. Я надеюсь, что это только начало, потому что в перспективе мы планируем, что это предприятие может задействовать в своем трудоустройстве, ну, порядка 70 человек. И здесь больше задействовано местное население со Станислава, с Александровки, с Широкой Балки, вот со всех окружающих здесь поселков. Вот. В перспективе, я думаю, что еще будут. Тут есть еще тоже ближайшие небольшие такие поселения, которые, с которых у нас тоже будут люди. Ну, тут своего, как бы, населения тоже достаточно, которое, как бы, можно трудоустроить, и есть у нас на это большие планы. Це вся інформація на цю годину. О 17:00 зустрічайте у цій студії мою колегу Наталю Верлату, а я з вами прощаюсь. До зустрічі.